про ефективність вакцинації від нових штамів COVID-19 будемо говорити далі. У нашій студії епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. Вітаю вас. Добрий вечір. І розпочнемо з візитівки. Володимир Паничев, заступник генерального директора з досліджень біологічних факторів, лікар-епідеміолог Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Закінчив Донецький державний медичний інститут, спеціальність гігієна, санітарія, епідеміологія. З 1998 по 2012 рік займав посаду головного державного санітарного лікаря Тернополя. З 2012 по 2016 рік – головний державний санітарний лікар Тернопільської області, викладач Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Я нагадаю, у нас працює пряма телефонна лінія. Можна телефонувати за номером 098-49-27-499. Чекаємо ваших запитань. Також питання можна ставити у соціальних мережах на сторінці Суспільного. І насамперед я хочу запитати, зокрема, про новий штам Омікрон. За висновками ВООЗ, попередніми, штам може бути стійким чи стійкішим до вакцинації. Яка ваша думка? Я хочу сказати, що стосовно омікрона думки не однозначні. Є думки, які враховують можливість доволі критичних сценаріїв, тяжких сценаріїв. Натомість є думки, які говорять, що не виключено, що він буде легший навіть за варіант «Дельта». Але, на мою думку, ми маємо дотримуватися поки що, в зв'язку з обмалю інформації золотої середини. Ми не можемо собі ігнорувати факт появи нового варіанту коронавірусу, але на сьогодні в нас і немає підстав перебільшувати потенційні небезпеки. Навіть ВОЗ, говорячи про можливість швидкого поширення і про необхідність забезпечення готовності систем охорони здоров'я окремих держав, разом з тим закликає не припиняти міжнародний туризм, роботу аеропортів і таке інше. Я думаю, що нам дуже важливо знати інформацію від першого лікаря з Південної Африки, яка діагностувала цей, саме патологію, викликану цим новим варіантом, і її характеристики цієї патології станом на сьогодні. Вона говорить про те, що в першу чергу вражаються молоді люди, говорить про те, що провідними симптомами, проявами є головний біль, слабкість і висока температура. Разом з тим вона підкреслює, що не спостерігається зниження оксигенації крові. Тобто така інформація про переважне поширення серед молоді, очевидно, буде давати надію нам, що летальність буде меншою, тому що, як правило, молоді люди при всіх попередніх варіантах коронавірусу вони переносили набагато легше, ніж люди старші. Тому поки що інформації обмаль, тому що вперше інформація про цей варіант з'явилася 24 листопада, рахуємо це тиждень, однозначно, що за такий короткий період оцінити всі ризики ще неможливо, але треба розуміти, що вони можуть бути. А вакциновані будуть захищені? Цікава ситуація, цікаве питання. Тут наступне необхідно сказати, перед тим, як говорити про ефективність вакцинації, що коли навіть говориться про можливості лабораторної діагностики, то підкреслюється, що сучасні тест-системи для полімеразно-ланцюгової реакції абсолютно адекватні і діагностують, дозволяють лабораторними методами діагностувати присутність вірусу SARS-CoV-2, як і всіх попередніх. Але для з'ясування того, чи належиться цей варіант до
омікрона необхідно секвенування геному. Отже, якщо тест-системи, виготовлені з врахуванням антигенної структури попередніх вірусів, вони є ефективними станом на сьогодні, то є всі підстави вважати, що і вакцини так само будуть в значній мірі ефективними, тому що, не дивлячись на 32 мутації, які відбулися в основному в поверхневому шипі з S-білками, все-таки більшість мутацій нам знайомі за варіантами попередніми. Хоч є і ті мутації, які з'явилися вперше. Тому на сьогодні експерти говорять про те, що, звичайно, бажано мати специфічну вакцину, але поки що є всі підстави вважати, що нині чинні вакцини, ті, що застосовуються, вони будуть забезпечувати нам доволі високий рівень захисту. А за прогнозами, коли цей штам може прийти до нашого регіону? Знаєте, на це складно відповісти, просто треба, очевидно, проаналізувати наступне. Починаючи з 24-го числа, коли вперше про це було сказано, з'явилися повідомлення про те, що уже в багатьох країнах його зафіксували. Це країни Африки, країни Європи, Північна Америка, найближчі наші сусіди – це Чехія. Тобто це підтвердження того, що завдяки міграційним процесам вірус поширився доволі швидко. І очевидно, що його поява і його фіксація в часі розведені. Це не означає, що якщо 24-го числа пролунала заява, то він 24-го з'явився. Він, очевидно, з'явився набагато раніше. Стосовно України, можна говорити тільки наступне. Допоки ми лабораторно не встановили його наявність на нашій території, але виключати цього абсолютно не можна. А вакциноване населення, зокрема, в нашому регіоні, якщо буде поширюватися ось цей штам омікрон, чи буде воно, зокрема, захищене від важких форм? Однозначно, тому що вакцини, які використовуються, замітьте, вони ефективні проти всіх генетичних варіантів, з якими ми вже мали справу. Якщо відповідно до нинішнього позначення цих варіантів, це альфа, бета, гамма, дельта, М-варіант, це, виходить, вже шостий генетичний варіант. Якщо до попередніх, не дивлячись на певні мутації, вакцини були ефективними, то саме в плані профілактики тяжкого перебігу, а так само летальності, то є надія і висока ймовірність того, що нині чинні вакцини будуть так само ефективними. Очевидно, що ефективність їх буде різною, тому що ми знаємо, що вони напрацьовані з використанням різних технологій, і серед вакцин є і так звані РНК-ові, векторні, є МРНК-ові, є цільновіріонні, типу китайського Ковішилду. І окремі експерти висловлюють думку про те, що, очевидно, найбільш ефективними на цьому етапі можуть бути цільновіріонні вакцини. Я нагадаю, що навіть думки виробників вакцин теж різняться. Думка виробників вакцини Moderna дещо відрізняється від думки виробників вакцини Comirnaty або Pfizer. Перші заявляють про те, що, очевидно, не досить ефективними будуть нинішні вакцини,
А Pfizer, Comirnaty натомість розпочав низку вже термінових досліджень і висловлює сподівання, що все-таки вакцини будуть ефективними. Окрім того, враховуючи нинішні можливості щодо швидкості отримання нових вакцин, терміни появи нових вакцин, які будуть враховувати генетичну структуру саме нового варіанту, найкоротше – це 100 днів. Але я хочу знов-таки повернутися до початку розмови. Ну, ще невідомо, чи нам знадобиться, чи буде потреба в напрацюванні нової вакцини. Якщо ми не отримаємо значного підвищення захворюваності і значного підвищення смертності, якщо вони будуть лишатися на такому ж рівні, як зараз, і за умови застосування діючих вакцин, то я не думаю, що стане гостра потреба в новій вакцині. ВОЗ, зокрема, не рекомендує закриття кордонів. На вашу думку, потрібні ось такі запобіжники для того, щоб попередити чи відтермінувати прихід омікрону на конкретні території? Багато країн і багато спеціалістів кажуть, що так, багато країн обмежують доступ на свою територію подорожуючих з неблагополучних країн. Ну, наприклад, Ізраїль, наприклад, Нідерланди і тому подібне. ВОЗ притримується трішечки іншої думки. Я рахую, що треба забезпечити дуже жорсткий контроль на в'їзді в нашу державу. І так, як вже радить Міністерство охорони здоров'я доволі оперативно, люди з підозрою на омікрон, ну, це вони однозначно мають ізолюватися, а люди, що прибули з неблагополучних країн, для них буде застосовуватися безумовна самоізоляція протягом 14 днів. Мені підказує, до нас телефонує глядач. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, в мене до вас таке запитання. Чи може бустерна доза Pfizer або Moderna захистити від нового штампу коронавірусу, як омікрона? Дякую вам. Дякую вам за запитання. Якщо вакцина в цілому ефективна проти цього варіанту, то бустерна доза однозначно буде підвищувати рівень вашого імунітету, який ви набули після первинного вакцинального комплексу. Дякую. Загалом також хочу, щоб ви більше розказали про необхідність бустерної дози, про потребу і що зараз робити. Ми вже десь обговорювали цю тему. Я хочу знов-таки скористатися можливістю і навести просто приклади, що бустерні дози використовуються при багатьох щепленнях проти інфекційних хвороб. Просто ми на цьому не наголошували. Але значить, бустерна доза, так як вона пропонується зараз, це, в принципі, не щось нове, бо це діє в природі. Бустерна доза дозволяє організмові, або ще раз нагадує нашій імунній системі про ось таку небезпеку, і організм відповідь, імунна система у відповідь нарощує титр антитіл. Тобто титр антитіл у людини тримається на рівні достатньому для того, щоб забезпечити захист. Тобто бустерна доза – це якби повторна доза. Бустеризація – це природній ефект, але от в медицині це використовується, як і імунізація на загал, використовується з конкретною метою. Маємо ще одне запитання. Доброго вечора. Я дякую. Я хотів розпитати, що означає слово «бустерна доза», але я вже почула відповідь. Дякую вам. Дякуємо вам, дякуємо за дзвінки і нагадую ще раз, що є можливість телефонувати. А також у нас є запитання від жителів області. Пропоную послухати перше відеозапитання. Чи можна довіряти вакцині, яка створена за такий короткий період часу? І взагалі, яка із вакцин є найкращою? Стосовно того, яка вакцина є найкращою,
Ну, цікаве питання. Я, очевидно, не маю права давати оцінку, яка вакцина краща, яка гірша. Просто треба мати інформацію і в певних питаннях якби робити власні висновки. Я вже казав, що є вакцини, виготовлені за традиційними технологіями, коли використовується цілий віріон, ціле вірусне тіло, і воно або вбивається, або ослабляється. Ну, в даному випадку це атенуйована, ослаблена вакцина. Це китайська вакцина Covishield. Є вакцини, які так звані ринкові. Тобто в організм вводиться не вірус в цілому, а вводиться фрагментик РНК або фрагментик геному вірусу, відповідальний за ті чи інші антигени. Ну, тобто, якщо всі вакцини, до речі, окрім китайської, вони працюють на поверхневі антигени, так як і вакцини проти грипу. Там теж імунітет напрацьовується, антитіла напрацьовуються проти поверхневих антигенів. Так от є варіант, коли вводиться фрагментик геному віруса, який відповідальний за структуру саме оцього поверхневого антигену. І антитіла напрацьовуються у відповідь на цей фрагментик. Коли з'явилися так звані ринкові вакцини, це був прорив в технологіях, тому що йшла мова про те, що ми не навантажуємо значно організм, і ми стимулюємо напрацювання тільки конкретних антигенів. Бо коли ми вводимо цільний віріон, то організм у відповідь напрацьовує антитіла на всі антигени, не тільки поверхневі, а всі, які присутні в структурі вірусу. Їх дуже багато. Якщо ми говоримо про РНК-ові вакцини, то ми маємо пам'ятати, що РНК само по собі в клітину нашого організму не потрапить. Тоді потрібен паровозик, який має проникнути в клітину і затягнути цю РНК, яка прибудована до вірусу. Тому в таких вакцинах використовується ще вірус, який, по суті, виконує транспортну функцію. Він є абсолютно незаразним, але він має забезпечити перший етап – це проникнення в клітину, внесення РНК в клітину людини, а людина, клітина людини у відповідь же буде напрацьовувати вакцину. Є так звані мРНК-овані вакцини. мРНК-ові вакцини – це молекулярна РНК. Вона не є фрагментом геному вірусу, але вона несе певну інформацію, і там же в організмі імунна відповідь – це вже такий, скажімо, пиріг із декілька шарів, коли у відповідь на мРНК напрацьовується РНК, а потім, яке відображає структуру геному вірусу, фрагменту, а вже у відповідь на РНК напрацьовуються антитіла. Виробники всіх вакцин говорять про достатню ефективність їх, як епідеміологічну, так і клінічну. ВООЗ допустило всі ці названі вакцини, в принципі, до використання для імунізації людей. Тому, коли ви будете мати бажання зорієнтуватися, чим вам щепитися, зверніться до сімейного лікаря, він має певний досвід, як реагували його пацієнти певного віку з тою чи іншою патологією на ту чи іншу вакцину. Те, що особливості поствакцинального періоду є при різних вакцинах, це так. Але ну, я би не хотів про це говорити, тому що це може виглядати рекламою або антирекламою певних вакцин. Я не маю права такого. Також Тернополянка зазначила про термін часу. На її думку, недостатньо тривалий для виготовлення вакцини. Що ви думаєте? Ну, я думаю, що термін використання цих вакцин для масової вакцинації в усьому світі вже засвідчив їхню ефективність і їхню відносну безпечність.
Розуміло, то дякую. Це був, так скажемо, ось такий період вакцинації масової, після якої вже можна робити висновки. Дякую. І маємо ще одне відеозапитання. Давайте послухаємо. Вже відомо про застосування третьої дози вакцинації. Скільки загалом разів потрібно буде вакцинуватись для людини, щоб це було достатньо? Ми вже згадували частково про третю бустерну дозу, а також жителька Тернополя запитує, скільки разів доведеться вакцинуватися. Скільки разів доведеться вакцинуватися? Все буде залежати від того, який рівень небезпеки буде зберігатися в майбутньому при продовженні циркуляції коронавірусів. Якщо генетична структура цих вірусів стабілізується і поява нових варіантів буде якоюсь спорадичною і не буде викликати ніяких значних ускладнень під процесу, то я не виключаю, що наступить такий період, скажімо, через рік, коли людство взагалі задасться питанням, чи варто вже буде вакцинуватися. Якщо генетичні зміни віруса приведуть його до тієї групи так званих гострих респіраторних вірусних інфекцій, які циркулюють постійно, які кожного сезону нас турбують, але не дають наслідків, то ми ж проти них не вакцинуємося. Така доля може чекати і вакцинацію проти коронавірусу. Але якщо його мутації будуть йти в сторону збільшення вірулентності, патогенності, будуть давати тяжкі наслідки при перебігу захворюваності, ну, тоді, очевидно, ми станемо перед необхідністю вакцинуватися в передепідемічний період, так, як ми це робимо стосовно грипу. Зрозуміло. І також ми маємо запитання із мережі Facebook. Зокрема, тернополянка Валентина Скакальська запитує, як правильно готуватися до вакцинації, чи існують альтернативні способи створення захисту проти COVID-19? Давайте почнемо з останнього. Чи існують альтернативні способи? Способи чому? Напрацювання антитіл? Ні, однозначно. Єдина альтернатива – це перехворіти, але це дуже ризиковано. Бо для окремих груп населення, для людей з різним станом здоров'я, просто думати про те, що я перехворію і все, ну це доволі серйозні ризики. Тому альтернативи, в принципі, немає. Ми завжди про це говоримо. Чи варто готуватися до щеплення? Все залежить від стану вашого здоров'я. Якщо є хронічне якесь захворювання, то треба розуміти, що треба вакцинуватися в період ремісії, що треба все зробити для того, щоб перед вакцинацією не допуститися до загострення хронічної патології. Якщо ж ви людина молода, абсолютно здорова, ведете здоровий спосіб життя, нормальне харчування, нормальний розклад дня рекомендований, коли немає перевантажень, коли немає зловживань алкоголем, тютюном, то особливої підготовки не потрібно. І також ще одне запитання із мережі Facebook. Галина Середа. Скажіть, будь ласка, чи може вакцинація дати ускладнення, якщо у людини є хронічні хвороби? Таких речей ми не бачимо, таких наслідків не бачимо. Більше того, ні ВОЗ, ні Міністерство охорони здоров'я не застерігає від вакцинації хронічних хворих. Все навпаки. Навпаки, рекомендовано щеплення людям навіть з онкологією. Не кажучи про людей з серцево-судинними захворюваннями, цукровим діабетом, надлишковою вагою, проблемами легеневими і тому подібне, навіть вагітним рекомендована вакцинація.
А загалом ви погоджуєтеся, що вакцина від COVID-19, вона відрізняється, зокрема, від інших вакцин, що вона є специфічною? Дивіться, я мушу знову сказати, що використовувати термін і об'єднувати всі вакцини під одним терміном «вакцина» неможливо. Вакцини різного способу приготування, різних виробників, різна технологія. І в основі вакцин лежать різні підходи. Ми вже говорили, є цільновіріонні, є РНКові, є МРНКові. Тобто доволі великий, широкий спектр вакцин. А випадки ускладнення після вакцинації чи в нашій області траплялися? Чи вам відомо про це? Так, траплялися ускладнення. І, на щастя, дякуючи тому, що на кожному пункті, де здійснюється вакцинація, є аптечка для невідкладної допомоги і здійснюється навчання бригад, які займаються вакцинацією, ми ще не втратили жодної людини в процесі вакцинації, хоча реакції були, так. Сьогодні ніхто і не намагається, не скриває, і навіть визначені для кожної вакцини визначені відсотки можливих ускладнень, розписані, які вони можуть бути. І до чого мають бути готові медичні працівники, як реагувати на те чи інше ускладнення. А летальні випадки серед вакцинованого населення? Який відсоток і що відомо про ці випадки? У нас в області на сьогодні закінчена вакцинація, тобто дворазова вакцинація, це 26% населення або 265 тисяч там із десятками людей. 265 тисяч. За період з 1 червня серед вакцинованих померло 17 чоловік. І взагалі в поточному році з 1 січня до станом на цей день померло 17 чоловік вакцинованих. Я нагадаю, що серед невакцинованих за цей же період померло 1506 чоловік. Або 4, я зараз точно не. Ну, в усякому разі, 1500. Ми спеціально проаналізували ситуацію із захворюваністю вакцинованих і невакцинованих, із летальністю вакцинованих і невакцинованих, із смертністю вакцинованих і невакцинованих. І я маю сказати, що вакцинація – це надзвичайно ефективний метод захисту. Якщо серед невакцинованих летальність складає 2,7%, то серед вакцинованих – 0,4%, тобто практично в 7 разів нижче. І все, що це за випадки летальності серед вакцинованих? Ну, це, на жаль, люди, які мали, окрім власне ковіду, ще якісь хронічні стани. Ну, звичайно, що люди з тяжкою патологією, ще й з ковідом, у них ризик летального завершення набагато вищий. А вікові категорії? А, ну, вікові категорії теж. Тут нічого, на жаль, нового. Я нагадаю, що у нас була смерть навіть дитини в віці 2 місяців 29 днів, але, ну, на щастя, це велика рідкість. У нас були смерті людей в віці 31, 32, 34 роки, але це теж їх, на щастя, небагато. Головна вікова категорія – це 60 і плюс. І це левова частка смертей. Якщо ми відслідковуємо щоденно статистику, то ми бачимо, що це люди саме такого віку. Ну і плюс нещеплені. Давайте подивимося ще одне відеозапитання, а потім повернемося. Які ускладнення можуть виникнути після вакцинації COVID-19? Ускладнення можуть бути різними, як місцевими, так і загальними. Місцевими – це
певний набряк, покраснення в місці введення вакцини. Це болючість в ділянці або верхній кінцівці, де вводилася вакцина. Може бути підвищення температури, може бути головний біль, загальна слабкість, пітливість, але хочу наголосити на тому, що ці прояви доволі швидко проходять. У мене особисто після другого введення вакцини, при першому я нічого не відчував, а після другого введення вакцини AstraZeneca, десь протягом 6-7 годин був певний поствакцинальний стан, незначне підвищення температури, загальна слабкість, але буквально за декілька годин це пройшло. Я знаю приклади, коли після вакцинації іншими вакцинами люди теж мали певний ось такий стан, більш яскраво виражений, підвищенням температури навіть до 39, але це так само доволі короткий період. І я хочу підкреслити, що відсоток таких станів незначний. Він не викликає якихось наслідків. Я не знаю прикладів, що після вакцинації люди йшли на лікарняний. Я не виключаю, що такі випадки можливі чи були, але це спорадичні, це поодинокі випадки. Найскладніші ускладнення – це все-таки негайна реакція, негайна алергічна реакція по типу анафілактичного шоку. Але ми не втратили через це жодної людини. А загалом алергічні реакції в Тернопільській області після вакцинації траплялися? Так, траплялися. Чому після введення вакцини людина має певний час, мінімум 15-20 хвилин, перебувати в пункті щеплення? З тим, щоб впевнитися, що реакції по негайному типу алергічної немає, людина може спокійно йти додому. А що це були за алергічні реакції? Це була реакція, як я вже сказав, по негайному типу. Це анафілактичний шок. І вдалося надати допомогу? Так. Кожен пункт щеплень, кожна бригада готова для того, щоб надавати допомогу таким людям. Але я хочу сказати, що не треба думати, що ось такі там реакції, вони характерні тільки для вакцини щодо профілактики COVID-19. При багатьох, майже при всіх вакцинах існують певні покази, протипокази і певні реакції, як я вже казав, навіть виведені відсотки, у якому відсотку можуть бути певні наслідки. Я дозволю собі ще одну річ сказати. А чи знають наші слухачі, що у 15-20% при застосуванні любих лікарських засобів наступають небажані наслідки? Це набагато частіше, аніж при застосуванні вакцин. Давайте ще дамо відповідь на відеозапитання. Взагалі, я як людина, яка погано бачу, в мене поганий зір, чула дуже багато інформації про те, що вакцина дуже погано впливає, і там через місяць, через навіть тиждень-два людина починає якось погано, ще більш гірше, можна сказати, бачити. І чи насправді немає ніяких доказів, немає ніяких взагалі інформації про те, як впливає вакцина на людей з порушенням зору, і чи взагалі можна дізнатися якось цю інформацію про це. Наприклад, мені це було би цікаво. Дивіться, коли ми ведемо про те, що є якась інформація, треба перевіряти джерела цієї інформації. Якщо ці джерела заслуговують на увагу, якщо це відомі лікарі, відомі вчені, відомі експерти, то не виключено, що були якісь випадки. Але коли це
просто на слуху, от буцім це було. Розумієте, зорові нерви і вся структура ока – це не ті органи, які вражаються, до речі, вірусом, і, відповідно, не ті органи, які відповідальні за напрацювання імунітету. Це трішки різні речі. Є в мене великі сумніви, що варто побоюватися при такій патології саме з таких ускладнень. Люба хронічна патологія, як я вже казав, навіть онкозахворювання не є протипоказом до вакцинації. Дякую, що маємо 2 хвилини до завершення ефіру. І хочу, щоб ви нам розказали, які загалом зараз прогнози щодо епідемічної ситуації COVID-19 в нашому регіоні. І виходячи з цієї ситуації, яку ми зараз вже маємо. В нашій області, як на загал в Україні, ситуація покращується. Я перед ефіром буквально отримав інформацію щодо аналізу ситуації в Україні за 47-й тиждень. В Україні продовжується зниження захворюваності і негативний приріст, тобто зниження у відсотках до попереднього 46-го тижня в середньому по Україні складає 22%. В нашій області станом на сьогодні це мінус 27%. Тобто ситуація покращується. В зв'язку з цим ми не бачимо на цей момент епідеміологічних ознак того, що новий варіант викликає у нас якісь ускладнення. Динаміка щодо зниження захворюваності не змінилася. Тому ми прогнозуємо, що і період до новорічних свят, в тому числі і 25 грудня, і 7 січня, і 14 січня, ми пройдемо без серйозних ускладнень. Особливо, якщо ми будемо зважати на рекомендації останньої постанови Кабінету міністрів щодо запобіжних заходів в жовтій зоні. Я вам дякую, що взяли участь в нашому ефірі. Нагадаю, це був епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. І ви дивилися спецефір програми «Сьогодні головне». До зустрічі.